11 резервистів повернулися з навчань, які проходили на полігонах Харківської та Чернігівської областей. Протягом місяця вони вдосконалювали теоретичні знання з військової справи та навчалися діяти в умовах, наближених до бойових. На залізничний вокзал зустрічати резервістів прийшли побратими та військовий комісар Тячівського району. Це палаточний городок, вижили, ви бачите, не бритий таке є. Повторили ті команди всі у групі з бригадними навчаннями. Щоб люди були готові в будь-який момент в захисті своєї родини. Система підготовки резервістів передбачає, що військовослужбовці, які демобілізувалися після строкової служби чи чергової хвилі демобілізації, зараховуються до оперативного резерву. В разі отримання бойового завдання резервісти прибувають до частини протягом 24 годин і стають до строю. Подібні навчання проводять, аби вони не втратили навики військової справи. Ми проходили навчання в Чернігівській області на полігоні, виконували бойові задачі. В цьому році нас чекає ще навчальні збори ще 4 частин. Це будуть 2 частини нашого оперативного командування та 2 частини інших оперативних командувань. Вони відбудуться протягом березня-травня місяця. Протягом 2 тижнів резервісти вивчали теоретичні питання, а наступні 2 відпрацьовували злагоджену роботу усіх підрозділів бригади в умовах, наближених до бойових.